Привіт, дівчатка! Сьогодні хочу вам показати свої оглонеми. Їх у мене не так і багато, але все ж таки є. Хочу вам розказати про свій догляд, так як я за ними доглядаю. Значить так, що наша оглонема наша витримує температуру. Саму нижню це є плюс 18, саму вище це може бути 20-22, але не більше. Аглонема у нас є тропічна рослина, її потрібно тепло і волога. Поливаю її по мірі просушки ґрунту. Ну і зазвичай, коли у нас гріють батареї, її слід ставити на піддон з керамзитом, щоб вода випаровувалась, щоб не було сухих кінчиків на листочках. Мої оглонеми почувають себе, як бачите, чудово. Немає ні сухих кінчиків, ні нічого. Тому що я їм створюю, в принципі, всі умови, які вони собі бажають. Ще, що вам сказати, не переносить оглонема диму. Взагалі, ні від того, що у вас щось в кухні може горіти, її взагалі в кухні не можна ставити. Ну і диму від сигарет вона не переносить. Після такого диму аглаонема може скинути всі листя. Пересаджую я свої аглаонеми раз у 2 роки. Вона росте дуже повільно. Пересаджую раз у 2 роки, що вам можна сказати. Їй можна заміняти верхній слой землі. Міняти. Ту забираєте, а другу підсипаєте. Ну і, звичайно, її, так як всі рослини, потрібно удобряти. Удобряю я для декоративно-лиственних раз у 2-3 тижні. Це обов'язково. Якщо буде дуже сухо і жарко, на оглонему нападає мучнистий червець та павутинний кліщ. Тому якщо маєте такі рослини, создавайте йому умови, щоб він вас радував, а не создавав вам хлопоти. На цьому, дівчатка, буду завершувати. Прощатися з вами. Пишної вам зелені, бо це дійсно шикарні рослинки. А, і ще, що хотіла сказати, якщо у вас такі рослинки, от такі, як у мене, більше з пістрявою, вони дуже, не так, як аглаонеми люблять темряву, ні, вони хочуть більшість до світла. Ну, звичайно, на вікно ви їх не поставите, щоб прямі сонячні лучі їх, бо їх так обжигають моментально, тому їх так ні, але світло їм потрібне. Добренько, дівчатка, на цьому будемо з вами прощатися, всім па-па. Всім хорошого вечора. Па-па-па-па.